Привіт, по-перше. Привіт! Дякую, що ти прийшла до нас. Ми будемо говорити сьогодні в рамках наших розмов про твою роботу, точніше про серію твоїх робіт, які є частиною нашої колекції. Але перед тим, може, ти би пару слів розповіла трохи про себе? Ну, може, про себе як художницю, або про себе як людину. Я не знаю, що простіше, але трошки біографічно вчилася в художній школі, в республіканській художній, яка так називалася ще ця славетна РХСШ. Там це 7 років, а потім навчалася в інституті, котрий потім, під час просто мого навчання він став академією, і це ще 6 років, тобто 13 років академічного навчання, уяви собі. Насправді я з цим працюю весь час, і я не так давно зрозуміла, що це є і такою певною наснагою, дуже специфічною. Бо тут мені цікаво, як дуже багато художників, вони хизуються своїм умінням. Просто умінням, тобто тим, що вони вміють малювати. Є такі премії, до речі. Є такі премії за майстерність. Правда. Правда, в Україні. І це мені цікаво було також завжди. Що таке майстерність, що вкладається в це вміння, яким хизуються художники? Взагалі-то вміння, воно ж дуже пов'язане із тілом. І тут я теж відчуваю, що це академічне навчання, воно просто в'їлося в мене, і певні рухи, вони є автоматичними. І коли я ловлю себе на цьому, я намагаюся щось з цим робити, якось з цим працювати. Я розумію, що я не можу цього позбутися, але я намагаюся, так би мовити, перенаправити. Це таке дуже специфічне бачення, це таке дуже спеціальне уміння, спрямувати його у річище, яке мені цікаво розвивати. Як це можна пояснити? Що це ж зовсім не обов'язково використовувати своє уміння буквально. Тобто це зовсім не обов'язково його клонувати. А можна, наприклад, ці малюнки, зараз ми просто тут над цим столом сидимо, і, наприклад, тут мені дуже важлива була, як, власне, і в інших щоденникових серіях, така собі прозорість мови. Тобто максимально позбутися уміння такого позірного. Тобто того уміння, що багато художників, вони його виносять просто на позір, вони його демонструють. Дивіться, як я вмію. Але мені цікаві художники, і цікаво було дуже для себе, це уміння застосувати, так би мовити, щоб воно було невидимим. Це таке, якби таку певну, не знаю, може такі аналогії, як щось як кунг-фу, коли ти перенаправляєш це уміння чи це енергію в щось, що тобі цікавіше чи що тобі важливіше. Мабуть, коли я розумію, яким саме чином, саме в цей момент, саме в цей мій час, це уміння дотичне до мене. Але тобі це уміння не заважає, правда? Воно все ж таки дуже важливе для тебе, воно тобі дає цю легкість, напевно, і цю прозорість також. Звісно, так. В певному сенсі уміння дає легкість, і уміння дає свободу, бо неуміння, воно є певною обмеженістю і такою теж, в певному сенсі, в'язницею. Але, я не знаю, як тіло, воно може заважати, а може навпаки. Тобто, і оцю грань, оцю межу мені дуже важливо спіймати. Бо як і про цю серію, і про київський щоденник, і про китайський еротичний щоденник, і про київську цигейку, і про спортивну казали, були дуже і різні відгуки, але було багато відгуків, що це невміння абсолютно.
вона ж не вміє малювати. Якщо говорити вже про щоденник, це для тебе спеціальна якась особлива мова, саме щоденник. Ну, бо ти робиш щоденники, а робиш Так. великі живописні полотна також. Але чому для тебе важливий щоденник? Для чого ти обираєш цю форму або цей інструментарій? Така дуже особлива форма. З одного боку, вона дає змогу дуже швидко зробити дуже швидке висловлювання, бо я навмисно беру цей папір, який не призначений, він не професійний, це простий офісний папір, і акварельні фарби, і просту кулькову ручку, тобто такі низові прості матеріали, за виключенням акварельних фарб. І тобто, з одного боку, кожне висловлювання можна робити дуже швидко, а з іншого боку, сама серія, вона розтягується, як у випадку із київським щоденником, вона розтягнулася на роки. Вона розтягнулася на 3 роки. З 13 по 15. На 2, трошки там більше, 2 років. Для когось іноді важливо в щоденнику датування. В тебе десь зустрічається датування? Чи це важливо для тебе це датування? І як ти взагалі потім можеш реконструювати? Чи ти сама пам'ятаєш? Сама я пам'ятаю, звісно. І мені дуже легко визначитися з тим, коли саме я робила той або інший малюнок. Але для глядача це не важливо абсолютно. Тобто датування – це такий емоційний жест. Ось тут я бачу. От, наприклад, так, 3, я спеціально 1. знайшла 2, там, де є 1 березня і 3 березня. Прям поруч дати. Ну, ці дати, ці написи, вони просто стають матерією самого малюнка. Тобто вони не є окремими, вони не є якимось спеціальним підписом, власне, як і написи на малюнках. Тобто вони вже у певному сенсі вони слова, і воднораз вони є малюванням. Тобто цей текст, він фактично є, я не знаю, частиною вже живописного висловлювання. Так, абсолютно. Часто мене теж питали про послідовність малюнків, і чи важлива послідовність, чи можна їх, я їх зберігала у папках, і також мене запитували, чи можна їх міняти місцями, чи можна їх дивитися окремо, чи тут важлива певна, чи вони складаються в таку специфічну таку вервечку, череду. Ні, їх можна дивитися як завгодно. Тобто, коли я їх показую таким полотном, на кшталт того, як вони зараз лежать тут на столі, то я керуюся просто таким, я не знаю, таким професійно-емоційним баченням. Тобто я з них роблю композицію і воднораз історію, воднораз висловлювання, і кожного разу воно інше. І коли це робить хтось інший, коли, наприклад, вони на виставці і цим займається куратор, мені також цікаво, що з цього виходить. Тобто вони насправді дуже пов'язані, бо я не розділяю, наприклад, окремо революцію, початок війни. Тобто я по цих фазах його не вишиковую, не шикую. Тобто ці історії, які ти вибудовуєш, вони літературні історії, там наратив, чи це все ж таки така емоційна якась історія? Мені було дуже важливо, щоб наратив, який, звісно, був, тобто я відштовхувалася від абсолютно конкретного відчуття. Але цей наратив, він складний, тобто цю історію неможливо розповісти. Тобто її можливо розповісти, переповісти тільки ось таким чином. Саме чому я не почала його малювати. Бо цей наратив, він дуже суперечливий. І кожна історія, вона там елементи цієї історії, кожної, яка там вміщується у кожному з малюнків, вони, деякі з них входять у колізії. І тому мені шкода, коли щоденник сприймає з такої точки зору такого офіційного
офіційного патріотизму. Ага. А є така точка зору? Ну, звісно, ну, що ми маємо вважати там під українською державою, тобто, що ми можемо критикувати, чого ми не можемо критикувати. І то також я пам'ятаю, коли я показувала перші малюнки, і це була перша виставка, називалася вона «Білі листи», і вона була у 2014 році, здається, у 2014-му. І я хотіла відмовитися. Просто в мене була вже запланована виставка в галереї Карася. І абсолютно я була на неї налаштована. Здавалось би, які виставки, коли таке відбувається. І щоденник тільки починався. Я не пам'ятаю, скільки малюнків було тоді. І я нервувалася ще через те, що я можу якимось чином нашкодити тим, за кого я вболіваю, кому я співчуваю просто всім серцем. Це така була швидка реакція, дуже близький погляд художника на подію в цій ситуації з щоденником? Ну, цей близький погляд комфортний, зручний, з ним легше, складніше працювати, ніж з дистанцією, наприклад? Я не знаю, складно сказати. Це була така необхідність, бо тут взагалі, коли ми кажемо про мистецтво, яке може, як на мене, і має бути, яке не має бути, яке є політичним, то що вкладати в це слово «політичне»? Це коли просто, знову-таки, політичне, що відбувається, що ми бачимо і що ми можемо осмислити, намагаємося осмислити, звісно. Політична позиція. Намагаємося, випрацьовуючи свою політичну позицію, осмислюючи те, що відбувається, проводячи паралелі якісь. Але водночас, коли це політичне, воно стосується не тільки всіх, всіх навколо, але яке стосується і мене не просто тому, що я можу брати в цьому участь, тому що я можу там десь можу стати навіть активісткою якоїсь події, а в сенсі, як би це сказати, тілесному. Коли я це політичне відчуваю, я не знаю, черево відчуваю. Воно настільки моє, безумовно моє. Тобто воно і не хороше, і не погане. Тобто це не політична позиція. Це ось моє, про яке я можу говорити ось таким дуже складним, суперечливим чином. Коли я думаю про щоденник і про цю серію, у мене в голові виникає інша твоя робота, не щоденник. В мене в голові виникає твоя робота 12-го року «Небо». Бо коли я дивилася на цю роботу кілька разів, мене не покидало, знаєш, таке відчуття абсолютної трагічності, очевидно, але і такого неймовірного передчуття. Цього навіть такого геніально-фантастичного передчуття, яким володіє тільки художник. Людина може щось відчувати, але візуалізувати оце передчуття або оцю катастрофічність звичайній людині досить складно. Натомість, я не знаю, чи ти можеш зробити з цим передчуттям, чого можна якось використати це передчуття, це передбачення, яке несе художник насправді в всіх ситуаціях. Бо ця робота 12-го року, людина, або жінка, мені здається, як я пам'ятаю, яка придавлена просто небом, яка якби знаходиться в такій ситуації дуже, не знаю, для мене було дуже промовистим і дуже сильним таким знаком чи образом. А тут же ж така залежність, взаємозалежність, що щойно ти хочеш використати це перечуття, в тебе взагалі здатність до перечуття, вона зникає просто в ту саму мить. І тут важливо не втратити цей хід думки, коли ти відчуваєш, що ось вона пішла.
Але Бо іноді ти не відчуваєш цього, ти просто можеш щось зробити, можеш щось навіть зробити там добре. Але є якась така, якщо образно сказати, якась сліпота певна, що ти не бачиш. А потім ти можеш це... А потім ти раптом починаєш бачити, але це для мене, знову ж таки, дуже пов'язане із такими практиками, як малювання. Я тут не кажу не в такому не у вузькому сенсі, а у широкому, тобто взагалі цього контакту із матеріалом, із матеріальністю фарби. Тут мені важлива була кулькова ручка. Я навіть гелієвою не можу малювати, бо тут я маю натиснути. Має бути це якби ствердження зусилля вкладання якби в писання. Тому живопис, саме тому, бо там є така матеріальність, з якою я витягаю продовження ідеї, і воно може бути несподіваним абсолютно. Тобто вона може піти зовсім в інший бік, туди, куди я не збиралася. Чому для тебе, чому з'являється це око? А це конкретна ситуація, я так здивувалася, що ось, або не здивувалася, бо у цій абсолютно нервовій атмосфері, і коли тут є Майдан, і тут ми йдемо із Володимиром у натовпі людей додому, і така повна розгубленість. І тут просто у вечірньому натовпі серед там, людей, що йдуть з роботи додому, йде людина у костюмі ока. Тобто просто голова, там, мабуть, була якась рекламна акція. Голова як око величезне. І я зрозуміла, що це просто знак. Просто знак, який йде на мене. Ось тут зараз, тобто я зрозуміла, що я маю стати цим оком. Тобто я маю не обирати, а вдивлятися просто в усе. І тут теж можна сказати, що це такий погляд, якому нас навчали у художній школі, у художній академії. Коли ти маєш так розсіяти, розпорошити погляд і бачити все, навіть те, що збоку. І тоді ти тобто ти не маєш дивитися на щось окремо, бо насправді такі найяскравіші події, вони ж можуть затуляти щось дуже важливе. Тобто подія, вона ж дуже складна і вона така багатошарова. Але потім ти цю історію з костюмом дуже по-різному використовуєш, наскільки я розумію. Тому що з одного боку тут є око, або тут, не знаю, іноді цей сюжет дуже впізнаваний, я би так сказала. Тут буквальна ситуація, тобто це просто, ситуація. Я не пам'ятаю, чи я робила фото, ні, я не робила фото, навіть я просто запам'ятала. І тут же ж ці персонажі, мене теж питали часто, хто це, хто ці люди-звірі, чому ці величезні звірі, але це теж такі дарунки. Я так вважаю, що доля, вона просто, і взагалі саме життя, сама реальність, вона ж підкидає такі підказки просто. Вона іноді, коли ти починаєш бачити, коли ти налаштовуєш, можеш налаштувати, маєш змогу налаштувати, коли щось тобі відкривається, і ти бачиш, тобто ти бачиш, власне, те, що всі бачать. І вони ж не приховані. Вони не приховані. Це ж ці персонажі, які для фотографування, ці люди, які в костюмах звірів, ходили по Майдану, вони нікуди не зникали, тобто вони були там весь період. Мене це дуже дивувало, начебто тут просто такий контраст. Тобто з одного боку тут йде мова про життя і смерть, і з іншого боку тут стоїть черга там десь, я не знаю, чи за чаєм, чи за супом безкоштовним. І стоять люди дуже різні. І там же ж на Майдані були не тільки учасники подій, там вже з'явилося дуже багато безхатченків. Тобто там були абсолютно різні люди. І тут в цій такій дуже строкатій черзі стоїть там, я не знаю, такий панда, чи там стаканчик кави такий величезний, тобто людина, яка там... Ти знаєш, у них була точка переодягання, це до Майдану, на Грушевського, 4. Там є будиночок, коли треба було зайти у двір,
І я їх я в той час працювала в художньому музеї, і я їх часто дуже зустрічала, тому що вони з того двору, вони постійно виходили, бо там десь у них була якась коморочка, де вони переодягалися. Вони підсилювали дивні і створювали таку дуже спеціальну, таку абсурдну картину. Ну а тут для мене вони важливі, тому що це звірі, і взагалі те, що відбувалося, воно було таким випробуванням не тільки для учасників, а не тільки для залучених безпосередньо, а взагалі для багатьох, для всіх, хто був поруч, і не тільки поруч, для дуже багатьох людей. Випробуванням на те, ну, як часто питають, як би ти вчинив, якщо? І тут це «якщо» відбувалося. І тут повідкривалося просто багато таких боків у деяких людей, які там у нормальному житті вони перебувають в такому сонному режимі. Просто Вони прокинулися. Вони просто повилазили. Тобто повилазила така дикість, певна. Ну, тваринність, але вона може вилізти у найцивілізованіших спільнотах. Я згадую, коли ми були у В'єтнамі, і в Сайгоні ми потрапили в музей війни. І все це ж взагалі-то події такого дуже близького минулого. Це, власне, наша реальність також така паралельна. І я була вражена, я не знала про це. Там були експонати з американських в'язниць. Американці набудували в'язниць просто по всій країні. Тобто там була мережа, ну, така дуже щільна. І катування, які вони там, які вони використовували, вони були абсолютно середньовічні. Але як це можливо? Тобто нам здається, що ця цивілізованість, ми ж вважаємо себе цивілізованими людьми, що вона нас прикриває. Але це така тоненька плівочка, яка просто рветься. І якщо її не підтримувати, вона дуже швидко рветься. І звідти вилазить тварина. Я думаю, що питання і знання, хто ти є, напевно, тобі дуже, чи людині може допомогти. Прийняття себе і тваринності своєї, напевно, і, не знаю, жіночості, і чоловічості, і дитячості. Але в деяких малюнках, якщо говорити про цих звірів, в тебе є ще також ведмеді. До речі, вони частіше в тебе десь зустрічаються. Ну, це такий символ дуже прямий, бо але це прямий символ. Абсолютно буквальний, правда? теж були запитання. Так, звісно, як символ Росії. Десь є люди, десь нема людей. Чи ці пейзажі без людей також просто спогади, нотування, чи вони для тебе все ж таки… А тут неважливо абсолютно, тобто тут, наприклад, там ці вогонь і вода, то це теж абсолютно конкретна картинка, коли тут горіло, а тут просто… Водомети біля заливали. Жовтневого палацу. Тобто вони ж є персонажами. А як ти продовжуєш далі? Бо я дивлюсь, я маю на увазі, яке продовження мав цей щоденник? Тому що є дуже конкретні, дійсно дуже, я б не сказала наративні, але зрозумілі по датах або зрозумілі по подіях такі спогади навіть, да, такі нотування. Є якісь інші, наприклад, ця сокира цей пам'ятник. Пам'ятник Шевченку. Шевченку. Так, в Каневі. Чому він в тебе також щоденнику з'являється?
це, звісно, не буквально щоденник, був навіть не тільки, Шевченко, як на мене, був дуже важливим, я не знаю, як це сказати, не учасником, але в якомусь сенсі учасником події, ініціатором. Взагалі тут все було дуже символічно, і ці ювілеї, які... І молодий Шевченка, до речі, якраз це був перший рік, фактично, де всі звертали увагу, що на постерах був молодий Шевченко. Тобто там фігура Шевченка була дуже символічною, але в мене навіть є, це був вже 15-й рік, мені здається, і ми з'їздили на тиждень в Турцію, і я побачила, як бавляться діти, і когось зі своєї компанії вони закопують в пісок. Ага, на пляжі. Тобто на пляжі. Так. А це якраз були дні гробків. Тобто є такий дуже конкретний малюнок, пляжний. І такі частини голови, напевно. Так, голова стирчить просто з цієї форми такої, теж дуже впізнаваною вона як. Десь ти все ж таки використовуєш тексти. Я розумію, ти сказала, що вони частиною є вже, не знаю, малюнку, але десь це дуже конкретні тексти. Наприклад, десь, звісно, там написано «Літо, як завжди», наприклад. А тут мені здається, це Колескова. Колескова, бо також я малювала, і паралельно біля мене стояв відкритий ноутбук. Я слідкувала за новинами, і тут і поруч робила малюнки. І тут художник з Росії Дмитро Булнікін, він раптом виклав запис з українськими колосковими. Це було так пронизливо просто, бо він його виклав просто без коментарів. І я не знаю, чиє це виконання. Виконання неймовірне. Тобто воно не естрадне і воно таке моторошне. Тобто там жіночий голос, він співає із такою байдужістю. Тобто не ніжністю, не віддаванням, взагалі там не немає жодних почуттів. Він співає дуже монотонно. Колискові відомі, є багато виконань саме цих колискових, але це виконання, воно мене настільки вразило, я навіть зараз починаю хвилюватися, коли я його згадую. І тут у мене наклалася просто картинка того, що відбувається. І вона ще довго накладалася, тобто і під час війни також. Тобто ми ж просто від монітора не відходили всі, я думаю, практично. І ми слідкували, і ми знали, що відбувається ось просто зараз у реальному часі. І я навіть працювала, я вмикала ці колискові. І саме слухала, ті записи? Так, саме це, тільки цей запис. І слухала його багато разів. І тому це не тільки в цьому малюнку, а тут у декількох малюнках, і потім навіть у живописі вже більш пізньому якісь вже не сюжети, а щось, якісь певні зображення, вони навіяні цими текстами з колискових. Я спіймала себе якось на думці, що я читала один текст критика, який був, частина тексту була про тебе, частина була про Володимира. І я спіймала себе на тому, що дуже чітко вхоплено і дуже, так знаєш, наративно, літературно добре описано, що робить Володимир. Тобто, на мій погляд, критик спіймав. І воно мене відгукувало. Принаймні, це мені відгукувалося. Але цей саме критик, чоловік, хоча я думаю, що це
може бути і неважлива, але мені здається, що в цій ситуації важливо. Мені здається, що не зміг так описати і не зміг спіймати тебе. Знаєш, коли я дивлюсь на малюнки на ці, це, звісно, неймовірно спрощення емоцій, але перше, що в мене виникає, це те, що щось дуже моторошне. От моторошне до внутрішів, аж так, що мене прямо Ну, а як же ж? розриває зсередині, аж до цих, знаєш, до гусячої шкіри. І це рідко коли, ну не рідко, є, звісно, роботи, які так впливають на людину. На мене це так впливає. І я, коли заглиблююсь, я розумію, що це не через страх, бо я починала шукати чи через те, що мені страшно, чи ще якісь емоції. Але дотепер я не маю цієї відповіді для себе. Чи це страх, чи це не страх, але ця моторошність, вона постійно в мене виникає, коли я дивлюсь на ці пірнання і занурення. Для мене було дуже важливим і зараз, до речі, і зараз дуже важливо, бо війна не закінчилася. І зараз дуже важливо передати це відчуття, про яке ти зараз говориш. Бо я пам'ятаю, мабуть, із найсильніших вражень, коли просто центр Києва палав, було, що зовсім поруч іде нормальне життя. Тобто зараз теж відбувається те саме. Ось є війна, а ось тут ми живемо. І нормально. Все нормально, і ми обираємо, там, я не знаю, в супермаркеті, що купити. Але тут дистанція інша, хоча все те саме відбувається абсолютно. А тоді це було дуже близько, і це зближення, воно просто випарювало все зсередини, бо ти просто відходиш там, я не знаю, кількасот метрів, і все як завжди. І я пам'ятаю, мені дуже було важко купувати навіть купувати продукти в супермаркеті, заходити туди, бо коли ти бачиш ці блискучі полиці, а у тебе в очах зовсім інша картинка, і ти не розумієш, як це може ось так співіснувати просто. А це співіснує взагалі-то, це ж не тільки цієї події стосується, чи цієї нашої ситуації. Просто оце пам'ять як цих колискових. Тобто там же ж, я, до речі, раніше я згадала, коли я слухала ці колискові, я згадала дослідження Лоркі, яке теж перекладав Бібіхін. Я дуже давно його прочитала, бо я не пам'ятаю вже, я якось не шукала його, просто раптово якось на нього натрапила в інтернеті. І він досліджував колискові іспанські і досліджував жорстокість, яка там присутня. Бо мати, яка співає, вона співає, ну ось там покладуть і під лавицю, сама піду на вулицю, тобто я тебе лишу, ти лишишся тут, я тебе кину, я тебе віддам, там, я не знаю, хтось прийде, я тебе віддам. І, тобто вона дитину оцим виштовхує у світ просто, бо я не знаю, якось теж по-тваринному, як там навчають своїх дітей, що там буде зовсім не так, як тут зараз у таких рожевих пелюшках. Це від народження відбувається, від відштовхування з черва вже якби на цей світ. В якийсь момент ти вирішила припинити цей щоденник? Я зрозуміла, що все. Мене питали теж дуже багато разів, коли ти закінчиш. Я казала, не знаю, і мені самі було якось так, я не розуміла. Абсолютно, в мене не було плану. Власне, як і не було плану у жодному зі щоденників, які я робила. І раптом я зрозуміла, що це ось там мені треба передивитися трошки там кілька малюнків, вони останні все.
Тобто, в принципі, це висловлювання, чи цей період для тебе якось закінчився, але й не закінчився водночас. Ні. Справа в тому, що не закінчився, а він пішов по колу. Бо це ж така теж щось на кшталт традиції. Коли щось відбувається, викладати на Фейсбуці, наприклад, свою роботу, яка якимось чином дотична. А я викладала ж багато малюнків зі щоденника на Фейсбуці. Ні, я просто почали події, пішли по колу таким чином, що, наприклад, там через рік відбувається щось, що можна, ну я не знаю, проілюструвати, я дуже не люблю це слово, малюнком, який я зробила рік тому. Вау! І ти хочеш сказати, що, власне, в 16-му році, це знов-таки щодо спостереження художника, що в 15-му році закінчилося це коло, і з 16-го тобто ми був пішли якийсь рух, а потім на друге коло. Ми почали гальмувати. І я ж після щоденника, десь трохи пізніше, я робила серію «Резерв», ну це вже 17-й рік, мені здається, і там таке враження, як теж така фраза дуже розповсюджена, і від багатьох я її чула, а що ми можемо зробити? Ну, тобто ось розгублення. Ось, де навіть не розгубленість, а таке зізнання у власному безсиллі. І навіть не зізнання, бо насправді людина ж не безсила. І навіть якісь маленькі рухи, і хоча б позиція, навіть не активна, а хоча б визнання певної позиції, вона робить, як на мене, це дуже важливо. А дуже багато людей відсторонилося. Вони відмежувалися і закрилися, і там у мене такі люди схожі на ляльок. Просто закриті на таких якихось аморфних, як, я не знаю, як лялечки комах. Таке щось невідомо, чи щось з цього вийде, як ми казали зараз, чи воно вже вийшло, а тут просто порожня оболонка. А воно тут вже таких десь. лялечок вже в тебе Були, є звісно, кілька. Так. І маленьких лялечок, і дорослих лялечок. Ну, лялька-мотанка ще, бо теж все ж, коли почалося, то це таке найнагальніше, як на мене, питання було, що хто ми є, що таке взагалі є Україна. І, наприклад, мене і зараз це бентежить, бо, наприклад, коли ми кажемо, я не знаю, там про Іспанію, ми уявляємо собі якусь низку символів, звуків, таких запахів, просто як енергії. дуже простих. І ми розуміємо, ось ця країна. І тут теж якось я намагалася щось витягнути із цих мотанок багато. І ця мотанка, яка теж, вона така страшна, вона ж як із фільму жахів, це обличчя, без обличчя, яке перекрите хрестом. І тут у мене ж там є мотанка, яка повстала, тобто ці закриті обличчя в балаклавах. Теж це було і теж дуже сильне відчуття. І тут є також кілька. І ця балаклава, і там багато. Хоча це, напевно, тут ще не мотанки, да? Це все ж таки такі... Ні, тут же мотанка, тобто оця людина, яка там втратила... Розділене тіло і голова, да? Ну так. Є така річ, це цікавість скоріше, не знаю, це така профдеформація, я би сказала, музейницька вже. Бо ці роботи були створені між 13 і 15 роком. Тобто це така дуже коротка дистанція насправді зараз. Це минуло всього-навсього зараз від останніх робіт 5 років. Але ми вже достатньо, не знаю, сміливі всі, і розуміємо, що це варто. Тобто ми хочемо про себе розповідати в такий спосіб. З іншого боку, і художник, і фактично музей може помилитися в цій історії. І ця помилка, вона може бути одноосібна. Я маю на увазі художника або помилка музею, да, чи тих людей, які працюють в музеї.
Але може бути насправді не помилкою, може бути великою вдачею. Я іноді собі уявляю, а хто буде той дослідник чи ця людина років за 100, наприклад, яка буде на це дивитися. От я не знаю, що, наприклад, в твоїй уяві такий дослідник може дослідити тут? Чи не може? Я не знаю. Я не знаю, мабуть, що те саме, що я відчуваю до художників, з якими мене розділяє великий проміжок часу. Тут теж мене бентежить такий момент, що яким чином ми сприймаємо мистецтво, коли ми можемо не знати про контекст. Бо є багато досліджень, наприклад, стосовно, я не знаю, там японської поезії, є багато досліджень, в яких стверджується, що неможливо зрозуміти, не знаючи певних правил і контексту знову ж таки. Але я вірю все ж таки у таку універсальну оптику, бо мистецтво, воно ж це ж не якийсь гербарій, тобто воно живе, тобто воно може перебувати певний час у сонному режимі. І воно може певний час, навіть якщо воно не забуте, воно може певний час не хвилювати. І навіть найкраще, найпрекрасніше мистецтво, наприклад, це ми можемо побачити на прикладі нас самих, коли ми щось просто, на щось саме зараз не хочемо дивитися, або щось саме хочемо. зараз ми не хочемо читати. А якісь певні твори, ми їх бачимо і просто вони відкривають нам як ключі, відкривають нам шлях до розуміння того, до бачення того, що зараз відбувається. А для тебе є ця різниця, що це мистецтво все ж таки в приватній колекції може так само відкривати за деякий час? Чи це мистецтво в державній колекції, скажімо? Або в публічній? Тут насправді я рада, бо тут я рада, тому що такий значний блок малюнків, значний корпус малюнків, він зараз є у державній колекції. Бо це через вболівання за Україну як державу, як цілісність. А ти спостерігаєш за глядачем? Майже ні. А за реакцією, не знаю, там спостереження маю на увазі не тільки візуально. Тобто важлива для тебе ця реакція, що глядач скаже або що критик скаже, тобто цей фідбек зворотній? Якась абсолютно неважлива, а якась дуже важлива. Просто іноді і це, я не знаю, це залежить дуже від дуже багатьох речей. Іноді глядача просто виносить до тебе на якісь хвилі. І тут таке дуже точне потрапляння саме у глядача відбувається в ту саму точку, в яку ти стріляв. Тобто, і це може бути. Тобто це не щось неймовірне. І взагалі, як на мене, це має відбуватися. Тобто для мене радше ненормальне, коли людина відмежовується, від усіма силами відмежовується від не обов'язково від мого мистецтва, взагалі від мистецтва. Дякую.